У Швеції вже понад 35 років діти віком від 2 до 7 років проходять навчання у лісових школах. На природі вони використовують усі 5 органів чуття. Вчителі показують малюкам не лише, як розкласти багаття, але й як приготувати їжу. Що говорять дослідники про навчання дітей у лісі? Дивіться у сюжеті. Цим маленьким туристам лише по 3 рочки. Вони приходять у ліс на уроки. Ось уже 1,5 місяця діти дізнаються про вогонь, і частина навчання проходить просто небо біля шведського міста Ганден. Діти беруть участь у програмі під назвою «Лісова школа». На природі вони використовують усі 5 органів чуття. На думку вчителів, це значно ефективніше, ніж заняття в класі. Так легше зрозуміти, що таке вогонь, як його розпалити, що для цього треба. Ми пояснюємо, що без кисню вогонь погасне. Дітям показують, як нарубати трісок і як правильно їх розкласти. Потім учителька розпалює багаття і готує похідну страву. Цього разу млинці. Кожному дістається по одному, а останні ділять на всіх. Так дітей учать рахувати. Дітей простіше навчати наочно, тому я рахую дітей, а потім ділю млинець. Заняття в лісі допомагають дітям стати самостійнішими. Ще вони вчаться піклуватися не лише про себе, а й про інших. Їм корисно навчитися поводитися зі своїми речами. Вони пишаються, що можуть нести рюкзак, можуть його відкрити і дістати пляшку з водою, якщо хочуть пити. Також вони можуть зрозуміти, коли їм холодно чи жарко, коли треба зняти рукавиці. На думку експертів, заняття на природі підвищують концентрацію уваги. Рівень кортизолу знижується, рівень серотоніну підвищується. Кортизол – це гормон стресу, і якщо опинитися серед зелені чи біля води, рівень стресу знизиться, а концентрація уваги зросте і зосередитися буде легше. Лісові школи відкрилися у Швеції понад 35 років тому. Зараз програма діє у 200 навчальних закладах країни. У ній беруть участь діти віком від 2 до 7 років. У негоду вчаться в приміщенні.